Привіт-привіт! Нещодавно в Україні було проведено дослідження, у якому виявили, що багаті українці дивляться не телевізор, а Ютуб. Ну, звісно ж, бо Ютуб скоро поставить дуже жорсткі обмеження, котрі можуть зняти справді найбагатші. А США турбуються про державну безпеку, тому видали перший у світі указ про штучний інтелект. Детальніше зараз розкажу, а тим часом ставте своє авансове серденько і ми починаємо. Перший в історії указ про штучний інтелект. Напевно, люди все ще з обережністю ставляться до теорії про знищення світу штучним інтелектом. Шановний штучний інтелект, пробач, якщо щось, нічого особистого. Указ видав Джо Байден. Я думаю, це рішення було прийнято у зв'язку з похилим віком Арнольда Шварценеггера, який по пам'яті Байдена був надійним захистом від Skynet. Ви ж в курсі, що це за штучний інтелект? Але тепер Термінатор старенький і не може вже захищати американців, тому їх захищатимуть закони. Президент Джо Байден видав перший в історії США указ про штучний інтелект, який вимагає проведення нових оцінок безпеки, дотримання принципів рівності та громадянських прав, а також дослідження впливу штучного інтелекту на ринок праці. Тож ще є шанс, що штучний інтелект не забере в людей робочі місця. Білий Дім розбив указ на 8 компонентів, серед яких створення нових стандартів безпеки та захисту для ШАІ, у тому числі шляхом вимоги до компаній, що займаються розробкою ШАІ, ділитися з федеральним урядом результатами тестів на безпеку. Захист конфіденційності споживачів, підтримка працівників шляхом підготовки звіту про потенційний вплив ШАІ на ринок праці та вивчення способів, якими федеральний уряд може підтримати працівників, що постраждали від збоїв на ринку праці. А ні, все ж таки місця робочі він у нас таки забиратиме. Телеграм-канали стали популярнішими за телебачення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з яких джерел ви найчастіше дізнаєтеся новини. Київський міжнародний інститут соціології випустив дослідження громадської думки для консультативної місії ЄС. Однією з її частин було дослідження джерел інформації, якими користуються українці. Новини на телебаченні вперше втратили першість. Їх на 1% випередили телеграм-канали. Третьою за розповсюдженням платформою є YouTube, який трохи випередив новинні сайти в інтернеті. Далі Facebook, а за ним із великим відривом – радіо, друковані газети і журнали. Звісно, найбільший відсоток людей – 72, які дізнаються про події з телебачення у категорії 60+. З кожною наступною віковою категорією залученість ТБ падає. Цікаво відмітити популярність Facebook на заході України та YouTube в Києві. Якщо порівнювати дані за рівнем доходу, то найбагатші менше дивляться телебачення і більше дізнаються інформацію з Telegram і YouTube. А респонденти з найменшим доходом полюбляють телевізор та інтернет-видання. Ну хоч за якоюсь ознакою, я можу назвати себе найбагатшою. Блокування блокувальників – от така цікава тавтологія. Деяким користувачам відключать можливість дивитися відео на YouTube через користування блокувальниками реклами. У червні YouTube підтвердив, що вимикає відео для користувачів з блокувальниками реклами. Але тоді представник сервісу назвав це лише невеликим глобальним експериментом. Зараз YouTube розширив ці зусилля. Великій кількості користувачів вимикають перегляд. YouTube стверджує, що використання блокувальників реклами порушує умови обслуговування платформи. Цього року YouTube вніс кілька змін у спосіб демонстрації реклами. У травні компанія представила 30-секундну рекламу на телевізорах, яку не можна було пропустити. А пізніше почала експериментувати з довшими, але менш частими рекламними паузами. Ймовірно, YouTube сподівається, що його тривалі рекламні паузи змусять більше користувачів перейти на преміум. Але нещодавнє підвищення ціни та ліквідація найдешевшого тарифу Premium Lite може зробити цей варіант менш привабливим. Я одягала на Геловін костюм емоційно стабільної людини, а ви? Юпітер також вирішив підготуватися до Геловіну. Зонд Juno зафіксував моторошне обличчя газового гіганта. Напередодні Геловіну NASA опублікувало трохи страшнувату фотографію найбільшої планети Сонячної системи. На знимку, який був зроблений на початку минулого місяця, зображена область під назвою Jet-N7. Хмари Юпітера нагадують похмуре обличчя людини. Воно виглядає, немов портрет, написаний у стилі кубізм. До слова, NASA опублікувало знимок 25 жовтня. Цього дня виповнилося 142 роки з дати народження Пабло Пікассо.
такі новини нам приніс тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або шокувала вас найбільше. Бережіть себе і до нових зустрічей, па!